Ну, вітання з перемогою. Ви пройшли цікаву дистанцію, достойно, але не так, щоб зовсім було просто. Який момент був найскладніший для вас? Ну, найважчий момент, мабуть, був все одно удалення нашого вратаря Віталія Денішкіна при такому счеті скользькому. Ну, змогли переломити ход гри, забити вовремя нужні м'ячі. Я думаю, це був найскладніший момент. Ви такий спокійний, врівноважений, так само на футбольному полі. А де емоції переможців? Чи все в собі? Все в собі, мабуть. Ну, планували виграти цей турнір. Це була головна задача. Підійшли спокійно, з холодною головою. Я думаю, у нас все вийшло. Двигаємося в правильному направленні. В який момент ви зрозуміли, що перемогу не віддасте? Після самого останнього нашого забитого гола. Хоч ми забили за пару секунд, але все одно минута грати була, що також команда хороша, два гола можна було відіграти, але ми зіграли краще в обороні. Ну і кілька слів про сам турнір від вас. Хороший турнір, багато хороших команд, все на вищому рівні. І організація, і рівень суддівства, і рівень всіх футболістів, тобто все добре. З перемогою. Дякую.